13 жовтня прокуратура Дніпропетровської області викрила черговий незаконний гральний заклад. Крім того, там зазначили, цей напрямок є одним із пріоритетних. Разом із незаконними АЗС та кол-центрами, де шахраї вимагають гроші у довірливих громадян. Проте у низці засобів масової інформації продовжують з'являтися повідомлення, що обласна прокуратура причетна до цього незаконного бізнесу. У прокуратурі стверджують, це не відповідає дійсності та публікується із метою тиску на них. Правоохоронці провели координаційне зібрання, де підбили підсумки роботи за цими напрямками у 2020 році. Правоохоронними органами було припинено діяльність у 66 кол-центрах. Також було припинено діяльність у 113 закладах, де надавались послуги з незаконної гри. А також 157 АЗС, діяльність яких було також припинено. У разі, якщо у вас є інформація про причетність правоохоронців до функціонування вказаних закладів з метою інформування про діяльність незаконних кол-центрів, незаконних ігорних автоматів, а також незаконних АЗС, звертатись на гарячу лінію прокуратури області. Телефон гарячої лінії ви бачите на екрані 056 718 14 55. Також він зазначений на офіційному сайті обласної прокуратури.